Розвивати культурну локацію на Рівненщині у Радивилові ініціатор Володимир Дзьобок розпочав ще у 2010 році. З того часу до задуму, який він мав тоді, додалось ще чимало ідей. Резиденція умовно поділяється на дві частини – ткацтво, відновлення одягу предків і етнопарк Ладомирія. В минулому році ми собі задумали створити етнопарк. І ось перша частина – це скансен, який ми вже створили. Деяких локацій у нас не було ще готово. Наприклад, у нас не було локації по їжі. А це дуже важливо для туриста, він хоче не просто подивитися, він хоче ще посмакувати якихось речей. І ми вперше зробили локацію, яка націлена на те, щоб досліджувати і відроджувати автентичний волинську їжу. 10 років тому Володимир Дзьобок і гадати не міг, що етнопарк стане родзинкою. Вся історія Ладомирії розпочалася з відкриття майстерні, де ткалі відновлювали старовинний одяг предків. Кожен костюм індивідуальний та неповторний. Кожну річ потрібно знайти насамперед в музеї, запитатися в наших людей, які професіонали, які дійсно знають, з якого району ця річ, для того, щоб скомбінувати костюм. І, звичайно, це кожну частинку потрібно було дослідити, починаючи від полотна, візеруночок, крій, пошив, кожен гудзичок, скажімо, і петелечку. Після детального дослідження костюму ткалі приступають до роботи. В залежності від верстату змінюється і час, який необхідно виділити на те, аби його заправити. Із верстатом, снувальним обладнанням, човниками та шпулями ткалі на ти. Наталія Дук тут ще від моменту заснування, тому може ткати буквально із закритими очима. Кожна підніжка відповідає за свою шовтинку. Щоб зробити нам полотняне переплетення, потрібно підніжки нажимати через одну. Ми підняли підніжки, відкрився зів, прокидаємо човник. Дивимося, щоб ниточка була гарно закріплена і прибиваємо. Кожна майстриня має свій почерк, тому дві ткалі готувати один виріб не можуть. Минулоріч Володимир Дзьобок вирішив, що хорошим доповненням до майстерні одягу стане скансен. В цьому році ми хочемо ще поставити, реконструювати хату, яку ми забирали в Рівному, яку нам подарували з Рівного. Це Шевченка 113. Це така велика, гарна, початку 19 століття хату. Тому ми поставимо хату і поставимо ще холодну комору, яка на півдні Волині, ну, власне, на етнографічній Волині, називається шпіхлір. Ось ми їх дві ставимо тут. Ми хочемо в косівській хаті поставити піч автентичну, справжню. Це 19 століття, і це ми інтенсивно працюємо. Хатина із Косівського району на території етнопарку з'явилась нещодавно, проте її вже активно наповнюють предметами вжитку. У кожній хаті була піч. Вона не обов'язково могла бути кахельною такою, вона могла бути глиняною, але вона була. Кахельні, якщо чесно, могли дозволити собі багатші гуцули, тому що кахель – це було дорого, і у більшості народу це була звичайна глиняна піч, але у багатших гуцулів можна зустрічати таку піч. Майстри відтворюють піч, не використовуючи сучасних сумішей для ліпки кахелю. Оздоблюють її близько 10 різновидами орнаментів і символічними образами, які передають частину історії минувшини. Піч буде не лише елементом інтер'єру. За задумом, у ній можна буде приготувати запашний хліб та відігрітися на лежанці. Під час відвідин Ладомирії є можливість спробувати себе у ролі ткалі та приміряти український костюм. Ми сьогодні побачили ці хати, цей побут. Це надзвичайно цікаво, цінно. Дуже цінно, що сьогодні мала можливість ознайомитися з історією українського строю, українського костюму. Надзвичайні враження, люди роблять велику справу, адже ми втрачаємо, а тут є відродження і просто серце радіє від того, що наші покоління відчують все те, що передано нам нашими предками. Ще одна туристична локація на Рівненщині вже неабияк полюбилася відвідувачам. Ініціатор створення резиденції продовжує розвивати етнопарк. Зовсім незабаром тут з'явиться ще одна розвага для туристів. Дар'я Солодовник, Олексій Олексієнко, випуск новин.